Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про здобутки дніпрян на чемпіонаті Європи з веслування на човнах «Дракон». Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.tv/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії тренер-викладач ДЮСШ номер 8 Дніпровської міської ради Юрій Караваєв та вихованці ДЮСШ номер 8 Дніпровської міськради Катерина Соколова і Артем Караваєв. Вітаю вас! Добре. Ну і принагідно вітаю вас зі здобутками. Ми пишаємося нашими спортсменами. Ви дійсно гордість. Так, тримати, так, рухайтесь вперед. Пане Юрію, розкажіть, будь ласка, про цей чемпіонат. Як до нього готувались, як на нього взагалі потрапили, скільки він тривав, як це відбувалося? Ну, до цього чемпіонату ми готувались дуже довго. Це починалось десь з зими. Ось були дуже багато відбіркових стартів, змагань. Це починалось з ОФП, потім були відбори на воді, потім чемпіонат України був серед юнаків та юніорів на воді. Ось. І після цього всіх відборів наші спортсмени відібрались до збірної України серед юнаків та дівчат. Ось. І так потрапили на цей чемпіонат. Підготовка була такою кропіткою, тривалою, ну, так? Звісно, да. Дуже ми працювали, так? Скільки тривав чемпіонат, які там країни були, як там все відбувалося, які виклики перед вами поставали? Ну, тривав він 4 дні, це було в місті Рачиця Чеської Республіки. Ось там було дуже багато стартів, тому що є десь 4 дисципліни, яких ми ганяємось. Ось це 2000 метрів, 1000 метрів, 500 і 200 метрів. Ось плюс ще є різні види човнів, це є двадцятки і є десятки. Тобто це сидить 10 чоловік чи 20. Ось, і є ще поділ на мікс. Тобто це сидять половинка жіночий склад, половина мужської. Ось. І також є open, це мужські, і жіночі, це повністю жінки сидять. От. Тобі ж стартів було дуже багато. Ми приїздили на канал десь там о 8-й ранку і звідти уїжджали вже теж десь о 8-й вечора. Тобто цілий день були старти, старт мав бути там утром, а якийсь фінал може бути увечері. Тобто було дуже-дуже якби складно в цьому плані. Насичено і перевіряли вашу витривалість, так, певно. Так. Пані Катерино, чи вперше у вас такий досвід, чи вперше ви берете участь у чемпіонаті Європи, як на нього потрапили, розкажіть? Так, я вперше беру участь в чемпіонаті Європи. Я дуже багато тренувалася заради, щоб потрапити туди. Це дуже багато роботи було. Ось. І так, дійсно, на чемпіонат Європи я потрапила вперше, і це було дуже незвичайний для мене досвід. Ось. За що хвилювались найбільше? Ну, мабуть, я боялась програти більше, тому що це було так... Це було все в моменті, це було в секунді, потрібно було дуже сильно працювати, щоб не програти командам Європи. Відчували відповідальність так повну перед цим. Вашими суперниками хто був? У нас було не так багато лодок, та нашими суперниками були дівчата з Німеччини і дівчата з Чехії. Угу. Дякую. Артеме, у вас перший такий досвід? Так, в мене теж Європи. Такий перший досвід. Як це для вас? Які емоції? Що переживали? За що переживали? Я переживав, мабуть, за все, щоб приїхати першим, показати дуже хороший результат. Ось. Що здобули, в яких категоріях, номінаціях, як це, розкажіть? У дистанції 1000 метрів та 2000 метрів ми гребли з усією командою та зайняли перше місце. Ось, за 500 метрів та 200 ми добули 2 срібла. Угу. Катерино, а ви що здобули, розкажіть, похизуйтеся своїми. Ой, у мене дуже багато, чесно, я вже
всі дистанції не пам'ятаю, то я гребла в лодках своєї категорії і в вищій категорії. Тобто я була ще там, де змагалися дорослі. Так, дорослі ще за мене. Тобто я зараз не можу все перечислити. Тобто у мене була десятка жіноча дистанція, це 500, і 2000 було, і всі, коротше, було, і мікс був. У мене тут всього помало. Так, назбирали врожай такий, так. Хороший, так? Пане Юрію, ви що здобули? Ну, я разом з дітьми їздив теж виступати на ці змагання, тому що був в складі збірної України в категорії 40+. Так, там була представлена наша збірна, причому були представлені і в категоріях 50+, і 60+. І майже всі категорії були виграні Україною. Ось, я також здобув усі перемоги були, крім однієї, на одній дистанції ми були срібні. Ось, стран було десь 16 стран там було серед наших конкурентів. Ось, ну і отак от по... Тому що всі і не пам'ятають, я ж кажу, і не пам'ятають за що саме. Так, тому що багато так воно в голові перекрутилось. Один-два дня ще ти якось контролюєш це, а потім ще два дня ти вже так, на автоматі. Ти слышиш Україну, визивають на старт, все, ти приходиш, сідаєш у лодку та гребеш. От, тобі ж це треба сісти, дуже все осмислити і всі-всі-всі нагороди поперечисляти. Насичені дні такі були, але і зрожайні, так? Кого так. Ви ще везли з наших спортсменів туди? Хто ще від нашої збірної брав участь? Ну, з нашої школи ще дітки були на цих змаганнях. І також були дорослі. В нашій області є команда «Long Sprint Дніпро». Це основна команда, з якої черпають спортсменів до збірної України з нашої області. От. І тож ці спортсмени представляли Україну також на чемпіонаті Європи і здобули теж чимало нагород там різних. Привезли дуже багато медалей, кубок привезли. Ось. А загалом вся збірна України на цих змаганнях здобула найголовніший кубок – це Кубок націй. Це за підсумок всіх змагальних днів. По медалям вважався залік. Ось. І цей кубок ми увезли додому. Останній раз ми його вигравали в 16-му році. Ось. І зараз. Дійсно, можна пишатися нашими здобутками, так, перемогами. Так, і малече, причому малече, ну, до цього всього медалі, ну, вагомий внесок внесла. Тому що дуже багато перемог у них було. Пане Юрію, ви за що хвилювались, переймались найбільше? Що для вас було найбільш відповідальнішим, щоб де там? Та ви знаєте, я вже за свою спортивну кар'єру стільки раз змагався на різного рівні змагань, що для мене це було так, як робота. Угу. Я більш переживав за своїх вихованців. Так. Ось, тому що там, я ж кажу, все-таки, ну, такі специфічні старти, і треба, головне, десь не загуляти там, ну, в своїй зоні, там по странам дають, да, зони спеціальні для віддиху, для відпочинку. Ось. Тобто кожного треба було контролювати, щоб він як був на старті. Як качанят по воді, так? Так, так і було. Так і було. І більше психологічно там заморився, ніж фізично. Ось так. Розкажіть, будь ласка, відношення до вас, як спортсменів з України, там, яке було, як сприйняли взагалі, як підтримували, не підтримували, що говорили? Ну, підтримка, вже от ми їздимо, ну, як війна почалась у нашій країні, їздимо на змагання, то підтримка колосальна йде. Ось, тобі ж... Ну, там всі підходять, питають, є ті, котрі люди там живуть вже, ну, багато років в Європі, але вони українці, там переймаються за нас, то, ну, ти відчуваєш. І
що я хотів ще сказати, що збірна України на європейському рівні з веслування на човнах «Дракон» є одна з найсильніших. От. Тобто вона, коли ми туди приїжджаємо, ми вже відчуваємо дух цієї перемоги. Ось, а суперники трошки нас по-спортивному бояться. Да. Тобі ж воно чуть-чуть додає нам наснаги для цього. Дійсно, бо українці непереможні, непоборні в усьому. Так. Артеме, Катерино, розкажіть про ваш перший досвід взагалі в цьому виді спорту. Що ви почали? Чи одразу ви пішли саме в цей вид спорту? О, скільки вам було на той момент років? Чому саме його обрали? Спочатку я почала свою кар'єру з 6 років. І спочатку я займалася в школі ДЮСШ номер 8, я займалася веслувальним слаломом. І зараз також паралельно їм займаюся, тобто і драгонбордом, і веслувальним слаломом. І до цього моменту так з 6 років я вже тренуюся. Чому саме цей вид спорту? Це ж сила має бути, такий більш чоловічий, я б сказала, на мишці, на спортивну форму, тіло. А ви дівчинка? Чесно, не знаю, мене, мабуть, якось це притягнуло. Спочатку пішов мій брат, а потім я на нього така дивлюся. А чому б мені не спробувати? І мене якось так затягло, мені сподобалося. Ось, і я почала цим займатися. І насправді дуже круто. Круто. Скільки вже здобутків маєте на сьогодні? І які є, можливо, кубки, медалі? Чи підраховували свої нагороди? Чесно, не підраховувала, але якщо з драгонботу, то, мабуть, десь нагород 15, а якщо взагалі, то десь нагород, може, 30, може, більше. Ось так от. Артема, ви що так, скажете? Так, я також починав з 6 років, ходив до ДЮСШ 8, займався слаломом. Потім перейшов до дракону, мені сподобалось, і я вирішив займатися цим. Ой. Які здобутки маєте на сьогодні? Чи це перші ваші медалі, чи вже якісь там в десятку? Це не перші медалі. Спочатку я був на змаганнях в області, і там я здобув перше місце. А з чемпіонату Європи це перші медалі. Багато вже медалей маєте? По дракону тільки 3. Угу. А в інших? Інших багато, я не перераховував. Чи були якісь спортивні травми за час вашої кар'єри? Ні. Катерина? Так, у мене були. Я пам'ятаю, ми зазвичай, щоб розім'ятися, ми бігали, і якось я підвернула ногу. Я з підвернутою ногою їхала на змагання. Ось. То це було неприємно, скажімо. Але все ж брали участь у змаганні. Так, звісно. Так? І з травмою брали участь. Так. Пане Юрію, оці здобутки, які ви зараз маєте на чемпіонаті Європи, що дають в подальшому? Вони дають впевненості в наших діях, що ми працюємо в правильному руслі. Це дає дітям якісь привілегії в школі, в спортивній, в своїй, де вони навчаються. Ось, і популяризуємо взагалі спорт, показуємо своїм прикладом. Як взагалі зараз із тренуваннями? Чи складно це все проходить? Чи є якісь певні виклики, що підготовка до тих чи інших змагань стає складнішою, ніж було це, припустимо, в довоєнні роки? Звичайно, зараз же ж є норми, яких треба підтримуватись в час заняття на тренуванні. Якщо тривога, якщо якісь вибухи ми чуємо, тобто у нас є определенний перечень, да, і маршрут, це і бомбосховище, і як треба діяти, і на воді, і на березі. Ось, тобто в цьому плані трошки незручно. А так намагаємось, їздимо на змагання, діти ходять на тренування, тобто тренуємось. Поки так. До чого готуватиметесь надалі? Що, над чим працюватимете, що попереду вас чекає? Далі в нас чемпіонат України попереду. У національної збірної ще буде чемпіонат світу попереду, це ж восени десь.
От, ну і паралельно ж ми займаємось також в школі слаломом, тобі ж ще багато стартів у нас по різним видам спорту. Ось так. Що можете побажати Артем, Катерину наостанок своїм, можливо, колегам-спортсменам? Ну, не знаю, щоб вони надалі тренувалися, щоб не залишали нас, щоб вони просувалися, їх просували, щоб у них були успіхи. Ось, ну, мабуть, це все. Які поради, можливо, дасте, от, зважаючи на свій досвід участі у чемпіонаті, Артем? Я думаю, що треба мати дуже велику впевненість, терпимість та чекати. Ось. І працювати. І працювати. Працювати, і працювати, дійсно, над своїми зусиллями. Що ж, бажаємо вам ще більше нових здобутків, ще більше нових перемог. Ми дійсно вами пишаємося, вам пишається Дніпропетровщина та вся Україна, ви молодці. Дякую. Дякуємо. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про здобутки Дніпря на чемпіонаті Європи з веслування на човнах «Дракон». В гостях нашої студії були тренер-викладач ДЮСШ номер 8 Дніпровської міської ради Юрій Караваєв та вихованці ДЮСШ номер 8 Дніпровської міської ради Катерина Соколова і Артем Караваєв. Дякую, що завітали. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. До зустрічі в ефірі.